УКНП Тячівська районна лікарня отримали одноразові костюми для захисту лікарів, які працюють із людьми, хворими на коронавірус. Цей костюм складається із захисного комбінезону, бахіл на зав'язках, закритого шолому з пелериною, маскою та екраном, який замінює окуляри. У лікарні вже є 2 випадки на коронавірус. І ці зараз якраз костюми захисні, вони дуже актуальні, дуже необхідні. У зв'язку з тим, що їх не вистачає, у нас всього при колективі більше 400 чоловік медичних працівників, ми маємо зараз всього 102 такі костюми. За словами медичних працівників, костюми зручні, практичні та найголовніше, щоб одягти його знадобиться не більше 2 хвилин. Удобний, практичний, легко вдіваємий. Без затримки, зручний. Оскільки костюми одноразові, їх можна використовувати не довше, ніж 4 години. Ці одноразові костюми, їх використання на 4 години. Через 4 години вони повинні проходити утилізацію, тобто спалювання, методом спалювання ми їх будемо брати. У такий час медики дякують усім меценатам, волонтерам та небайдужим людям, які всіма силами намагаються допомогти у боротьбі із COVID-19. Підтримав медиків і народний депутат України Василь Петьовка. Хочеться ще раз подякувати всім тим людям, які надають цю допомогу. І вони не байдужі до тої ситуації, яка складається. В першу чергу мені хочеться подякувати Василю Васильовичу, який надав ці костюми на звернення. Він казав, що і далі будуть ці костюми поступати. Він нас вже забезпечив і дезінфікуючими засобами, і антисептиками, і масками. Ну і ця робота, то зразу можна сказати, відчувається, що да, дійсно є людина, яка дбає за своїх виборців на окрузі.